Дай Боже щастя вашому дому, батькові матері і молодому. Дай Боже щастя вашій хатині, батькові матері та молодій дівчині. Радійте нині, тату, бо прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, сина вітати, щастя здоров'я молодим бажати. Уклін низенький пришлемо цій хатині, нехай ваші діточки будуть щасливі. Нехай вам дарують радість і славу, а гурт «Три музики» запрошує всіх на забаву! Веселечко в гаразді почити, в гаразді скінчити, а наші молоді парі в щасті і здоров'ї до 100 літ прожити. Добрий час.